не буду озвучувати. Можеш озвучити. На 200 гривень ми вчора з другом скинулись, вся лихому на 300 грамів пачка квиносі. Літр пива. Ну, то як що? Залежно, що ти хочеш, чи випити, чи поїсти. Наушко, давай кажи. Ти мені подобаєшся таким, як ти є. That's cool. Наташка, привіт. Здоров. Мені з вами. Спасибі. Качала губи. В качалці кожного дня качаю губи. Не спам. Отако. Отако то робиться. Оп. Та звідки я... Зі Львова. В тебе вільний доступ до інсту. В мене ні. А що? Дали в качалку для губ. Тільки для губ і ходжу туди. Блін, пора вже реально робити заново. Дякую за цукерочку. Блін. Все, мене вже криє. Мені все підряд треба. Мені треба губи, мені треба годинник. Мені треба в Польщу поїхати, щоб розвіятись трохи. Хамантема. Знаєте, що мені сподобалося? Ну, не сподобалося, я просто... Ну, так, сподобалося. Мені подобається бастурма. Hello. Але якось... Нор. Що тримає? В неї запис аж на тоді, коли я маю їхати в Польщу. А коли я поїду в Польщу, я не хочу ходити з такими губами перших три дня, бо я не зможу мак поїсти. Я взагалі нічого не зможу. Ти ж хочеш мутити та. Що в тій Польщі хорошого? Зара відкрита і всі решта магазинів, які в нас закриті. І Макдональдс. Бастурму теж люблю. Але якусь таку добру. Бляха, раз... Добре, я не буду матюкатися так нагло. Раз купила бастурму, а вона так якось штирила. Ужасно. Фу, просто капець. Я як згадаю. А ще не навчу. Я не пам'ятаю, чи то казала. Фу, козяче молоко і сир. Дайте окно. Ні, не фу. Так хочеться. Де ти її купувала? В Ашані. Привіт. До речі, я закупляюся завжди в Сільпо, а сьогодні пішла в Ашан. Там взагалі людей не було, прикиньте, взагалі. У мене майже ніч на рік тому. Не вирішила бастурму простити. Зеркалі. Ой. Ех, ти любить таке дяче молоко. Я не знаю, це просто шалені люди, хто це любить. Я у Львові була в Ашані на проспекті Чорновола. Я теж. Я там пса вожу в Авалон і потім заходила в Сільпо. Щось мене вухо надуло, походу. А може в мене через вухо температура? Ужас. Ужас ужасний. Хамон краще, ніж бастурма, як до мене. Кожному своє, мені теж хамон подобається.
квітки. Старова. Старова. Сало. Не люблю. Самий крутий хамон – це іберік. Прекрасно. Хто любить пиво? Я ненавиджу пиво. Теж хамон більше. Хамон пілося. Ти любиш пиво? Справа файно, а твої як? За 38 хвилин нормально в перегляді. Пиво не любиш? Не люблю пиво, прикинь. На кішені один раз будь. Перекладі, що... Ой! Ой-ой-ой! Україна. Так, Лукаш. Алло. Честь. Україна, так. Я не. Я вищився. Ну, так. Конячок зранку. А, віскарик вечором. А, і малинівку. Там вищився. Я не знаю, в тому не розбираюся. Ладно, очі пінк не їстиш. Що не так з очима? Я не можу поняти. Знаєш польський трохи. Не дуже добре, але... трохи це можу повідати. Привіт. На даний момент у Львові. Але добре. Ні, не дуже гіро. Привіт, файно мовиш. Дзінькує. Ясно. А ти де знаходишся? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Коротше, я буду йти вже. Надо браніч.